Стінг та французька співачка Мілен Фармер знялися в ролі коханців у музичному відеокліпі «Stolen Car». Це перший промо-сингл з майбутнього альбому співачки «Interstellars». Що стосується пісні, то вона справді чудова. Я дуже-дуже щаслива, що мені вдалося зробити це, що він погодився розділити це зі мною. Wow. I love my job. На мою думку, Стінг настільки ж скромна, як і талановита людина. Я надзвичайно пишаюся ним і щаслива, що розділила з ним роботу. Коли співаєш разом з іншою людиною, це чимось нагадує спільний танець. Тут потрібно навчитись разом вступати і разом закінчувати фразу. Мілен Фармер випустила загалом 10 студійних альбомів. Продала 11 мільйонів дисків по всьому світу. Новий альбом співачки побачить світ 6 листопада.